Пора! Привіт! Мене звати Аліна, ви на каналі про подорожі, і сьогодні ми затестуємо різдвяні ярмарки у Польщі. А саме перевіримо 3 ярмарки у Варшаві. Ярмарки ми будемо оцінювати по 5 категоріях. Перший – це ялинка, другий – це їжа та напої, третій – це декорації та атмосфера, четвертий – атракції та розваги і п'ятий – це ремесла і сувеніри. Перший наш ярмарк знаходиться на площі під Палацом культури та науки. Він знаходиться прямо у центрі міста. І йдемо його дивитися. Цей ярмарк вважають одним із найбільших у Польщі. Тут знаходиться приблизно 160 прилавків з різною їжею, напоями, з розвагами, з ремеслом, сувенірами. Тут знайдете все, що захочете. Сам ярмарк розпочався наприкінці листопада, а триває до початку січня. Перший пункт – ялинка. Ялинка тут виглядає так. Вона у формі каруселі, що я, до речі, ніколи не бачила. Знизу ви теж можете покататися. Сама вона металева і, мені здається, дуже класно вписується на весь цей прекрасний фон. Ялинка дуже класна. Незвична, дуже класна і незвична. Це одночасно і ялинка, і класний атракціон. Прокататися на такій ялинці-каруселі коштує 20 злотих з людини. Спробуємо першу страву, яка називається пайда ze smalcem. Jedną pajdę ze smalcem, poproszę. To wszystko. Pajda ze smalcem, 20 злотих. Пахне поки що добре, але дуже зелені. Добре, так виглядає пайда зі смальцем. Для тих, хто не знав, це скипка хліба зі смальцем, тобто з топленим жиром, з додатком огірочка квашеного. Тут ще в нас така гарна прикраса із редиски, багато зелені. Хліб, в принципі, оцінюємо ззовні. Моєї руки така скипка. Непоганий розмір, видно, що хліб не з магазину звичайний, а такий більш крафтовий. Ну і що, треба пробувати, як це смакує. Виглядає красиво. 20 злотих, в принципі, це така середня ціна. Угу. Ну, хлібчик вже трошки полежав. Мороз йому дався невзнаки. Хліб треба трошки пожувати, він дійсно довго був на морозі. Хороший шар смальцю. Мені здається, він з чимось вже вимішаний, тому що має такий смак трошечки цибульки. М'язковий, тобто тут немає так багато жиру, а більше відчуваєте м'ясо. Огірочок гарненьким тоненьким шаром, що, в принципі, дуже добре між собою смакує. Я думаю, що такою скипкою хліба можна наїстися такій дівчині, як я, принаймні на годину-дві, бо вона справді дуже ситна. Хороший квашений огірок. І ця зелень. Ця зелень тут взагалі не перешкоджує цій пайді, її не відчувається, навпаки, вона її гарно доповнює в смаку. Це одна з таких найпопулярніших канапок, яку зазвичай їдять на таких ярмарках, на свята. Швидкий перекус, тому можна взяти з собою, швиденько з'їсти і піти далі, дивитися новорічний ярмарок. Смак по 10-бальній шкалі оцінюємо на міцну 8. Вона справді дуже смачна, можливо, ще не ідеально, напевно, є смачніше, але рекомендую пробувати. Dzień dobry, pierogi z gęsiną. I jeszcze jedne pierogi, dobra? To jest wszystko prawdziwe, ręcznie robione, Fundacja Torodni. Супер. Екологічні. Ой, тут навіть написано склад, дивися, 90% м'яса з гусятини, 10% це вівсянка, перець, сіль, майораник. Все. Ідеальний склад. Далі пробуємо. Варенички з гусятиною і отримали ще в презенті гжанець. І зараз я вам все про це розповім детально. Замовили ми варенички з гусятиною. Склад, як ви бачили самі, повністю екологічний, немає ніяких жодних інших добавочок. А порція наша виглядає так. Будь ласка, 25 злотих за 3 вареничка, які, походу, обсмажені в глибокій олії. Як оцінюєте? Варто своїх грошей?
Принаймні треба спробувати, бо мені здається, що за 3 вареничка то це так трошечки, трошки забагато, на мою особисту думку, звичайно. Що, будемо пробувати ці варенички. Пахнуть вони дуже гарно. Мені подобається те, що вони смажені. Я, в принципі, звикла до варених, а смажених то я дуже рідко їла. Дивись, яка всередині. Як багато фаршу. Знаєш, що мені бракує до цього вареничків з боку якогось соусу або навіть сметанки. Мені здається, так було б смачніше, бо так вони самі по собі трішечки суховаті. На смак дуже хороший фарш. Трошечки побільше солі. І лишається на губах трошки олії, оскільки вони були смажені в... Ось тут. 25 злотих за 3 варенички і там є. Непогані. Така 7 з 10. Можемо оцінити відразу нашу оцінку смаку. Я би дала їм 7, можливо 7,5 навіть з 10, оскільки вони мають гарний склад. На смак мені вони трошечки недоправлені, щиро кажучи. Але форма, сама форма вареничків цікава. На ярмарках загалом, зазвичай, дорого. Хоча цього року всі продавці трошечки знизили ціну, тому що всі люди скаржаться, оскільки тут дуже дорого. І якби було дуже дорого, то стільки людей би просто не приходило. Перейдемо, може, все-таки до глінтвейну. Глінтвейн коштує 20 злотих, польською він називається гжаніц. Це гаряче вино з додатком приправ, кориці, гвоздики та часом з апельсиновим соком або з апельсином самим. Смак інтенсивний, відразу б'є по горлі. Я думаю, процент в нього теж немалесенький. Загалом такі гжанці – це дуже популярний зимовий напій у Польщі. Окрім глінтвейну, ви можете тут в ресторанах часто знайти гаряче пиво, наприклад, гаряче біле вино, гарячий сидр. Тобто це дуже популярний напій і він справді дуже смачний. Якщо не пробували, обов'язково скуштуйте. Друзі, перед нами бігос. Ціна такого бігосу порції коштувала нам 29 злотих. Що ж таке бігос? Бігос – це дуже традиційна польська страва, яка готується із тушкованої, квашеної, обов'язково квашеної капусти та з м'ясом. Зазвичай тут може бути 3 різних види м'яса, в тим копченості, свинина та ковбаски. Часто також можуть до нього додавати чорнослив або гриби. Порція, я вам скажу, солідна цього бігосу. Мені під ручкою прям відчувається ця тяжкість. До цього ми отримали 3 шматочки хлібчика. Він ще гаряченький, тому треба його пробувати. Дивись, яка гарна консистенція, який він густий. Видно відразу, що дуже багато ковбасок тут. Ну що, ой, прям пахне копченостями і таким квашеною капусточкою. Він має дуже насичений і кислуватий смак, дуже м'ясний, копчений. Я можу смак його оцінити на 9 з 10. Ой, дуже ситна страва, я вам скажу. На самому ярмарку дуже багато фотозон. Різноманітних, така як ця, більших, менших, для діток, для сім'ї. Тому є класні місця, щоб зробити собі гарні фото. По цілій території є кілька таких фотобудок, в яких ви можете собі зробити селфі на пам'ять. Кілька людей або самого себе. Дуже прикольний формат. На фоні вас ви можете собі вибрати, яка буде декорація знаходитися. Пам'ятаєте, так як в школах колись були такі фотографії, що вас там до Потапа і Насті вклеювали цих всіх, оце щось в тому, в принципі, стилі. Коштує це 15 злотих. Ви отримуєте по ходу 3 фотографії. Я думаю, варто собі таку пам'ятку лишити і зробити. От тут відразу грін-скрін у нас є, зелений фончик, який нас ідеально виріже. Будемо робити фотку. Цікаво разом! Все. Що робимо далі? Йдемо на атракціони ще, бавитися як діти, відчути справжню новорічну атмосферу, трошечки згадати дитинство, не соромитися і відпочивати. З атракцій є карусель, вхід до неї безкоштовний. Вона таку нагадує трошки класичну ретро-карусель з кониками, з верблюдами, до речі, на якій можете як і ви покрутитися, так і ваші дітки. Відразу на території дуже багато прилавків із різними сувенірами, з різними розвагами для дітей, а також для дорослих. Я думаю, ми щось із них спробуємо. Я буду грати в гру, ловити качки.
Щоб зловити 2 качки, платимо 30 злотих. Потім підрахую, скільки пунктів я зібрала в 2 вибраних качечках і за них отримую нагороду якусь. Jakby 2 szeliką, więc mogę jakby wziąć albo 2, albo po prostu możesz zrobić jeszcze raz. Mam 1 punkt. Prawie. Czyli mam 2 punkty ogólnie. Супер. Як вам моя нагорода? Пишіть, як це називається, бо я взагалі не маю поняття. Я вже занадто стара на такі речі. Баба, я забула, як вони називаються. Мапа-банан. Як сувенір дуже класно собі купити теж такі різні прянички з декораціями. У нас є великий розмір у формі підкови, наприклад, на щастя. Імбирний пряничок з Шрека. Також є багато таких різних. О, є горішки, дивися, за 30-ку. Всякі різні смаколики. Ти що, я думаю, що тут можна точно знайти щось і для себе, і для своїх рідних на свята. Тому по плані сувенірів тут 10 точно буде. So hang up your stockings, put the tinsel on the tree. Вироби мило, такі з цими з прикрасами. А ці зі скла прикольні, це всі, певно, малесенькі по 20 штучки. Ой, козачок взагалі просто був. Так? Так, А це ви прям зі Львова привезли чи тут виробляєте зараз? так, ми купляємо у Львові і нам сюди привозять. Клас! А це все зі скла, це все скляні фігурки, Це так? зі скла. Дуже файні. Наші вироби можна знайти, не тільки польські. Тут такий це, як біля Венеції є такий острів, називається Мурано, і власне на тому острові колись почали виробляти дуже багато виробів зі скла, таких різних фігурок, які потім по всьому світі розвозили. Така цікавиночка. Ну, сьогодні чудовий день. І найголовнішою атракцією цього ярмарку є оглядове коло, яке одне із найбільших оглядових кіл у Польщі. Воно шириною приблизно 55 метрів, тому ідемо, проїдемося, заплатимо за квиточок, звичайно, і побачимо, як виглядає весь цей ярмарок згори. Проїзд за людину коштує 45 злотих. За дитину 30. Є теж гондола VIP, яка коштує 200 злотих. Туди сідає приблизно 4 людини. На звичайній гондолі у нас іде 6. І там, походу, якісь такі інші кріселка, вони в шкірі. І їдете нею 30 хвилин, а цією, походу, 10 або 15. Ну, ми виїхали звичайною. Черга серед тижня невелика, тому приходьте в тиждень, а не на вихідних. Бо на вихідні черга виглядала приблизно так, а час очікування був мінімум годину. Як нам вдалося так швидко до нього пройти? Тому що ми приїхали на наступний день у понеділок, спеціально, щоб це все зняти для вас. Заходимо. Ой, ти що нам вже дісталося для 2 людей? Their sleigh ride across the sky. Що мені трошки страшно. Що як нас двоє, ти став на цю сторону, мені здавалося, що вона похилиться. Капець, я не знаю. Бляха, я не можу дивитися. Боже, мені стрьомно дуже. Насправді. Ні, не вставай, сиди там, добре? О, дивись, як можна класти. Диви, яка тут гарна пана. Ні, не роби цього, добре? Все. Christmas is coming. Christmas is coming away. Це мій перший раз на оглядовому колесі. І, в принципі, на таких атракціонах, тому що мій тяжкий максимум – це були такі атракціони, які приїжджали, пам'ятаєте, в 2000-х до маленького містечка. Американські гірки, ніби воно все таке розвалене, ледь трималося, тому мені здається, це зараз безпечніше. Я себе відчуваю більш спокійніше, принаймні, ніж на тих гірках. Ставиш десь там фотку, як це виглядало. А на третій ярмарок ми ще поїдемо от туди, аж там в хмарах, в тумані, десь зверху. Але це буде в кінці. Проїхали 3 кола, 10 хвилин, понасолоджувалися видом. Дуже класний атракціон, мені подобається. Я вважаю, це одною із фішкою цих ярмарків. До речі, згори ярмарок здавався не таким великим, як я думала. Однією з атракцій є теж хатинка Святого Миколая. Йдемо подивимося, як вона виглядає, чи там дійсно є Святий Миколай. А є якийсь Миколай, ну супер, йдемо дивитись. Що, йдемо загадувати бажання? А може Миколай до мені? Dzwoneczek. Ho, ho, ho! Wesołych świąt!
Але супер. Хочу, щоб всі, хто подивилися це відео, задонатили на ЗСУ. Бажання загадано. Ви можете теж з Миколаєм собі зробити самі фотографію, також можете у них попросити зробити. Там є ще теж фотоапарат, вам можуть зробити фото і видрукувати. І здається, за одну фотографію це коштує 27 злотих. Ну, але якщо ви робите на свій телефон, то це, звичайно, безкоштовно. Миколай же ж є на то Миколай. Дивися, во класні розваги для дітей, футбол можна пограти, щось виграти. Ну, як футбол, м'ячика побити просто. То там є автомати з іграшками. Я думаю, тут дійсно розваг і атракціонів на цьому ярмарку найбільше. Сюди дуже класно йти з сім'єю, можна і погуляти по центрі Варшави, і тут знайти дуже багато файних місць, і з'їсти щось. І другий ярмарок, на який ми приїхали, знаходиться на старому місті Варшави. І перша точка, до якої ми прийшли, це великий каток, на якому можна покататися на ковзанах. А навколо нього така інсталяція з різними торгівельними будками та багато-багато новорічного світла. Йдемо щось пробувати. Пройдемося по нашому першому пункту. Це ялинка. Ялинка у нас є з підсвіточкою, з прикрасами. Доволі, в принципі, висока, принаймні вища за мене. Побачимо, яка вона в ширині. Її можна обійти. Є місце, де сфотографуватися, тому є відносно фотозона. Ось такий диванчик у нас з підсвіточкою. Гарні, красиві гірлянди. Прикинь собі таку на ялинку почепити. Тут маленькій ялинці 3 гірлянди, принаймні, вистачить. Наш перший пункт вважаємо за зарахований. Ідемо їсти. Що ми маємо тут спробувати? Перше, пайду зі смальцем, бігос спробуємо, і також спробуємо гжаніц, тобто глінтвейн, і ще питний мед. В принципі, ціна вже пайди, ми знаємо, і бігосу, вона така сама, як була на першому. Мені щось вже і холодно, треба зігрітися трошечки. Jeden grzaniec, jeden miód pitny, jedna fajda і бігос. 98 zł będzie. Почнемо з цін. Гжаніц нам, тобто глінтвейн, коштував 25 злотих. Такий стаканчик питного меду коштував 24, пайда коштувала 20. Що, почнемо з напоїв, певно. Пробуємо глінтвейн. Боже, в таку погоду прям ідеально, щоб зігрітись. Глінтвейн смакує, якщо чесно, мені ідентично. І з того, що я бачила, більшість із них використовують тут, в принципі, одну, принаймні, ту саму фірму, бігос. Глінтвейн для мене 10 із 10. В принципі, він всюди смачний. Але тепер цікавіше. Питний мед. Так він виглядає, має такий колір медовий, жовтесенький. Питний мед – це щось на зразок медовухи. Його тут теж подають гарячим. За своєю міцністю він подібний до глінтвейну, має приблизно до 15 градусів. І на смак має, в принципі, бути подібний на мед. Тому ой, солодесенький, і в ньому більше відчувається міцність. Ой, я ж відчуваю, як він проходить, всередині зігріває. Дуже солодесенький. Якщо любите якийсь солодший напій, то вам рекомендую спробувати питний мед. А щось більш таке терпке, то це точно глінтвейн. Ну і що, перейдемо до страв. Так виглядає наша пайда. Трошки інакше. За розміром така сама, як була на першому ярмарку. За декорацією видно відразу трошки в нас менше огірочків, тут ще якісь піклі із цибулі, паприка. І навіть сам смалець відрізняється. Там був такий, він нагадував більш однорідну масу, мав трошечки більш червоніший колір, такий оранжевий, можливо, із-за цибульки, а тут прям я бачу такі кусочки, наче паштету.
Кожна пайда взагалі вона була різна. Та була так прикрашена більш зеленню, ця прям видно, що так більше постаралися, мені здається. І йдеться, я відразу запомітила хліб. Хліб тут більш м'якесенький. Видно, що він у них не стояв на морозі, він прям отак я його можу позжимати, і в мене він прям під руками, вже пальчики в мене там аж просочуються туди. Тому треба пробувати. Ароматний дуже. Зовсім іначе смакує. Він тут промазаний прямо по всіх краях хлібчика. Його тут набагато більше. Одразу паприка до нього дуже гарно пасує. Я думаю, цю пайду треба оцінити вище. Ця пайда на 9. Ні, ну тут його не пожаліли. Смальчу тут дуже багато. Він такий жирненький. Мені аж помади не треба на губи. Я відчуваю, як він в мене прям блищить. Як то, Альбіна, що це в тебе за блиск на губах? Це смалець. До речі, дуже класна штука в нього тут зверху. Оця цибулька. Піклі з цибулі. Замариновані в оцеті. Тому тут з'їсти пайду я вам рекомендую однозначно. Це залишимо для мого оператора. Наступна наша страва – це бігос. Бігос тут коштує 29 злотих, подається в такому стаканчику. І до нього скипка хлібу. Хлібчик теж м'ягесенький, такий самий, як на пайді. Вам може здатися, що він невеличкий, але повірте, він трошечки важить. Я прям відчуваю, що його тут багато. По кольору він трошечки темніший. Видно, що тут є гриби, ковбаска, багато ковбаски, є багато м'язка. Давайте його спробуємо. Відчуваються грибочки, відчувається перчинка. Трошечки більш кисліший, але загалом по смаку він теж смачний, але той на першому ярмарку був трошечки смачніший. Тому оцьому оціночка така 8. Я би сказала, що до нього навіть хліба не треба. Замовляєте собі пайду, бігос, і у вас повноцінна вечеря. З такою кількістю смальця, то дай Боже наступні 2 дні нічого не їсти. Щодо декорацій, на ярмарку було багато вогнів і святкових прикрас, що атмосферно вписувалися в архітектуру старого міста. На жаль, коли ми були, головної ялинки ще не було, її відкрили 3 грудня, але кажуть, виглядає вона просто бомбезно. Наш 4-й пункт атракції та розваги, на жаль, тяжко оцінити, тому що каток зараз зачинений. Тому єдине, що вам лишається, це просто пройтися, прогулятися та подивитися на це все. Але, можливо, нам вдасться їх знайти у другій частині цього ярмарку, який знаходиться біля головної площі. Тому йдемо туди, туди. Нам там ще треба залишити останню категорію – це ремесло та сувеніри. Тому що, як ви бачили, тут немає сувенірів, тут тільки їжа. Ух ти, диви, яка класна штука зверху наверх. Люди ще такі вішаються. Класні. Я би зараз таке поставила. І всі іграшки, які могла би скупила. Які вони красиві. Вау. Ну і прямо на головній площі, біля головної площі, точніше, є ось такий ярмарок, ще один. І зараз побачимо, що там в ньому знаходиться, чи є тут їжа, які сувеніри і так далі. Така ось гарна прикрашена вхідна арочка. Відразу по лівій стороні у нас глінтвейн. Дивись, який великий вибір різних пряничків. Пірнічки вони тут називаються. Це ось такі прянички пряно-медові, зазвичай з гарною прикрасою із глазурі. Тут величезна кількість цих пряників, великого розміру, як і маленького, і також з різними прикрасами. Подивіться, навіть всякі різні мультяшні, і Гаррі Поттер, і цей щенячий патруль. Дуже класний презент для кожного, як для дитинки, так і щоб привезти для когось в гості. І це, до речі, тут дуже популярна штука. По ціні такий більший пряничок, як ви бачили, коштує 40 злотих, а малесенький по 10. І 2 маленьких пряничка, яких я взяла на подарунок, по 20 злотих. Це ось таких із написом «Веселих свят», «Ведмедик» та «Миколай». Я думаю, дуже гарний подарунок.
Цікаво, чи хтось їх буде їсти, бо мені здається, вони більше як декорація вдома. Один із моїх улюблених прилавків – це прилавок із святковими прикрасами на ялинку. Подивіться, скільки їх тут. Але ціна ось таких маленьких починається від 20 злотих і більших доходить аж до 100 за штучку. Ось і Шрек є. Ой, яка гарна Варшава є. Зображена карта цілої Польщі і з написом «Варшава» та з гербом, основним символом Варшави – це русалка, яка зображена зі щитом та мечем. Саме про русалку є цікава історія, тому що вона стала символом Варшави із-за того, що з Балтійського моря вона плила віслою і доплила колись до Варшави. Її спочатку хотіли вивезти, зловили купці, але рибаки вивезли цю русалку, і тепер вона такий символ свободи та захисту, і саме зображена тому і щитом та мечем. Я зрозуміла, що я ніколи не пробувала полуницю в шоколаді, тому пора це зробити. Ось така паличка кількох полуничок коштує 25 злотих. Я думаю, що буде точно смачно. Вийшло не 25, як я казала, а 20. Ось така в нас солідна порція полуниці. Залита молочним шоколадом, трошечки з білим. Пахне ароматно. Яка воно соковита всередині. Я зазвичай думала, що оцю полуницю це дають якусь таку не дуже смачну, не дуже дозрівшу, але вона насправді дуже смачна. Який десерт. Клас. Легко освіжаюче. І з шоколадом. Загалом на цьому ярмарку є трошечки більше прилавків, ніж я собі думала. І, по-перше, тут багато прилавків з їжею, напоями та алкоголем, а також дуже багато рукоділля. Різноманітні прикраси на ялинку, дерев'яні вироби, шкіряні, свічки, мила. Знайдете все, що захочете. Тому цей ярмарок теж хороша альтернатива, якщо вам не вдасться попасти на той у центрі. А такого я на першому ярмарку точно не бачила. Тут можна вживу подивитися, як коваль робить свої вироби. Тут можна придбати підкову з вашим іменем, на яку буде 7 років гарантії. За підкову, на щастя, з вашим іменем, тут ви заплатите 60 злотих. І зараз ми побачимо, як її будуть виконувати. А так запитаємо, як довго пан ще тим займує? Całe życie. Całe życie. Ні, не треба було завіяти встреч. Наша підкова готова. Що саме цікаво, на неї 7 років гарантії. Чи це 7 років гарантії на підкову, чи це 7 років гарантії на те щастя, як він каже, не знаю. Але ось так вона виглядає. Я вважаю, це дуже оригінальний подарунок. Я ще ніколи не бачила, щоб хтось комусь своїх близьких приносив таке, наприклад, на Різдво. Тому це величезний плюс до цього ярмарку, що тут є такий пан з такими штуками. Вау! Зроблено прямо перед вами своїми руками. Ну просто чудо. Я ще такого не бачила. Не знаю. Дуже нетипово, дуже красиво. І впишеться у кожен інтер'єр. Ти що, можна собі і на поличці поставити і повісити? Вау! Це варто тих 60 злотих. І так виглядав наш другий ярмарок у Варшаві. Можливо, він був не таким великим, як у центрі міста, але теж не менш атмосферний. Тому перейдемо до нашого третього ярмарку. І третій наш ярмарок – це найвищий ярмарок у всій Європі, який знаходиться за мною. Вхід на саму оглядову площадку, як і на ярмарок, починається від 45 злотих за людину. Ми взяли квиточки на вечір, тому вони коштували трошечки дорожче – 60 злотих. Але пам'ятайте, краще їх резервувати онлайн, тому що на місці у вас ціна може бути в 2 рази більше.
Маємо квиточок, ідемо скануємо QR-код. Ми дуже швидко доїхали. Мені здається, наш ліфт на 3-й поверх виїжджає набагато довше, ніж цей на 49-й, здається. Піднімаєтесь на 53-й поверх, а потім сходками сходите на 49-й. А то все? Ну що, друзі, ми піднялися на оглядову терасу, і так виглядає тут новорічний ярмарок. Ми маємо прикрашені дерева в різних гірляндах, голубеньких, біленьких. Збоку сидить діджей, там пусті столи з кріслами, якась одна будка, ресторан і ще теж один прилавок. Зараз побачимо, що там взагалі є. Ну, якщо чесно, я думала, що це прям будете заходити, що тут багато прилавків і все так, як має бути на ярмарку, тому що вони це так оголошували, що це найвищий ярмарк у світі. Ну, але поки що так бідноватенько. Якщо вам повезе і не буде туману, то можна звідси побачити дуже красиву панораму всієї Варшави. Десь отам, де ви бачите гітару, це Hard Rock Cafe, отам якраз десь центр, і далі за ним теж був ярмарк в центрі. Ну і це, відповідно, єдиний ярмарк, на який ми мусили платити за вхід, але тут платиться якби за вхід на оглядову площадку, так і на ось цей ярмарок. Щиро кажучи, я трошки очікувала більшого, бо всюди ж так казали, що тут буде дуже гарний ярмарк, але виявилося, що тут так насправді тільки 2 місця, де можна щось придбати і далі собі просто погуляти і подивитись на панораму, якщо вам пощастить. Чи варто, самі оцініть. До речі, я дивилася тут ще на ціну. Глінтвейн тут коштував стаканчик 40 злотих, це в 2 рази більше, ніж у нас ярмарку в центрі, наприклад. Ковбаска з гриля з огірком і хлібом 45, тому ціна тут теж в 2 рази більша. Ось такими були різдвяні ярмарки. Сподіваємося, що нам хоч трішки вдалося передати цю святкову атмосферу та особливий настрій, який буває лише взимку. А ви напишіть, який ярмарок вам сподобався найбільше, а ми бажаємо вам щасливих, веселих та сімейних свят!